Сьогодні ми вирушаємо в неспішну подорож мальовничими центральними вулицями Києва. Наш маршрут пролягає по вулицях Жилянській та Антоновича. Вулиця Жилянська – це завжди жвава транспортна артерія, де вирує життя. Тут завжди кипить автомобільний трафік, адже це один із центральних проспектів міста. Погляньте на цю еклектичну архітектуру. Тут гармонійно сусідять старовинні будинки з вишуканими фасадами та сучасні житлові комплекси з лаконічним дизайном. Тут будівлі часто рясніють декоративними елементами, такими як скульптури, орнаменти, візерунки та мозаїки. Наша подорож не обійдеться й без затримок. Адже на вулиці Жилянській багато світлофорів, які синхронізують рух автомобілів. Проте не хвилюйтесь, зараз затор незначний, і ми скоро рушимо далі. Ця вулиця характеризується поєднанням елементів з різних історичних стилів. Це суміш класичних, готичних, барокових, романських та інших стилів в межах одного району. Кожна будівля має свою історію і розповідає нам історію міста. Вулиця почала забудовуватися ще в 50-х роках 19-го століття. Збереглися прибуткові будинки другої половини 19-го, початку 20-го століття. Ви можете побачити тут деякі будинки у стилі неокласики та модерну, а деякі – у стилі флорентійського відродження. Усі ці історичні будинки у центрі Києва є визначними архітектурними пам'ятками. Цікаво, що на цій вулиці знаходиться представництво відомої компанії Microsoft Україна. Але Київ – це не лише жваві вулиці та величні будівлі. Це ще й зелене місто, де дбайливо бережуть природу. Погляньте, скільки тут дерев. Вони дарують нам свіже повітря та затишок. А для тих, хто хоче зупинитися в самому серці Києва, на вулиці Жилянській є безліч затишних готелів. Вулиця Жилянська має протяжність майже 3 кілометри. Під сучасною назвою вулиця Жилянська відома ще з 30-х років 19-го століття. Її назва походить від місцевості Жилань або Жиляни, яка колись тут знаходилася. Цікаво, що в народі вулицю колись називали «Жилянська дорога». У 1926 році вулицю перейменували на честь радянського революціонера Бориса Жаданівського, але у 1993 році історичну назву вулиці було відновлено. У процесі будівництва Червоного стадіону, згодом відомого як Центральний стадіон імені Хрущова, а потім Республіканський стадіон, а тепер НСК Олімпійський, початок вулиці було перенесено до стадіонного паркану. В ті роки по вулиці проклали колію швидкісного трамваю, яка проіснувала недовго, до 84-го року. Лінія проходила від станції Площа Леніна, тепер Бессарабська, і налічувала 6 станцій. Використовувалися вагони типу «Татра», які також використовувалися на інших лініях київського метро-траму. Існує кілька причин, чому лінію було закрито. Лінія не виправдала очікувань щодо пасажиропотоку, ймовірно, через те, що вона проходила паралельно з існуючими маршрутами метро та автобусів.
швидкісний трамвай був складнішим і дорожчим у експлуатації, ніж звичайний трамвай. З лінією виникали технічні проблеми, які робили її експлуатацію нерентабельною. Після закриття лінії колії було демонтовано, а на її місці прокладено тролейбусну лінію. Колись на вулиці Жилянській стояли два храми – Ілінська церква та Троїцька церква. На жаль, в 30-х роках було зруйновано Ілінську церкву, а на початку 60-х – Троїцьку. Існують проекти відродження обох храмів, які можуть стати окрасою вулиці та історичними пам'ятками Києва. У 2007 році на місці знесених старих історичних будівель звели бізнес-центр «Євразія», який вирізняється псевдоісторичним стилем архітектури. На вулиці Жилянській жили та працювали багато відомих людей, серед яких письменники Михайло Коцюбинський та Леся Українка, художник Ілля Рєпін, композитор Микола Лисенко, актор Іван Миколаєнко. Тут народилися письменник Юрій Яновський та актор Богдан Ступка. Наша подорож вулицею Жилянською добігає кінця, але попереду нас чекає не менш цікава вулиця Антоновича. Звертаємо на вулицю Антоновича. Вулиця Антоновича – це одна з головних магістралей міста. Тут рух трохи жвавіший, ніж на Жилянській. Широка проїжджа частина з 6-7 смуг дозволяє вільно курсувати автомобілям. Зверніть увагу, як неквапливо, без суєти крокують люди по вулиці Антоновича. Ще вчора вночі тут лунали сирени повітряної тривоги
місто Київ зазнавало обстрілів з боку російських окупантів. Ракети й дрони-шахеди несли смерть, страх і руйнування. Але українські захисники неба збили всі ракети і дрони. І ось наступив ранок, і життя в Києві вирує далі. Люди йдуть у своїх справах, без паніки, без страху. Їх стійкість та мужність вражають. Ця жвава вулиця в серці Києва має багату історію, яка сягає 19 століття. Спочатку вулиця називалася Кузнечна, адже вздовж неї колись розташувалися ковальські майстерні. В радянські часи, у 19-му році, вулицю перейменували на Пролетарську. З 36-го року і до 2014 року вулиця носила ім'я Максима Горького, відомого російського письменника. Сучасну назву вулиця отримала в рамках декомунізації на честь Володимира Антоновича, визначного українського історика, археолога та етнографа. І хоча рішення про перейменування вулиці Київська міська рада ухвалила ще в 2005 році, це рішення не було реалізовано. Перейменування вулиць – це складне питання, яке викликає багато дискусій. З одного боку, важливо пам'ятати про історичне минуле та вшановувати видатних людей. З іншого боку, перейменування може створювати незручності для жителів та туристів. Напишіть свою думку про перейменування вулиць у коментарях до цього відео. Погляньте на ці контрасти. Сучасні хмарочоси, які сягають небес, майже нависають над старенькими історичними будиночками. Це цікаве поєднання нового і старого, яке підкреслює динамічний розвиток міста. З лівого боку від нас, через дорогу, розташувався справжній київський колорит – легендарний Володимирський ринок. Володимирський ринок був заснований у 19 столітті і з того часу став одним із найвідоміших торгових місць Києва. За свою багатовікову історію він пережив чимало змін, але завжди залишався центром тяжіння для киян та гостей міста. На ринку представлений широкий спектр товарів. Тут можна знайти все, що душа забажає, за доступними цінами. На вулиці Антоновича можна побачити кілька коричневих будинків, які часто називають чорнобильськими. Ці будинки були зведені на початку 90-х років для переселенців з зон, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Після аварії на Чорнобильській АЕС тисячі людей були змушені покинути свої домівки в зоні відчуження та інших регіонах, що зазнали радіаційного забруднення. Український уряд виділив кошти на будівництво житла для переселенців у різних містах країни, включаючи Київ. Будинки на вулиці Антоновича стали одним із перших збудованих для чорнобильців у столиці. Будинки мають характерний коричневий колір, який відрізняє їх від інших будівель на вулиці. Сьогодні в цих будинках проживають не лише чорнобильці, але й інші кияни. З часом район навколо них значно змінився, з'явилися нові магазини, кафе та ресторани. Проте самі будинки залишаються своєрідним символом трагедії Чорнобиля та стійкості людей, які змушені були покинути свої домівки. На фасаді одного з будинків з'явився мурал, присвячений пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Ми сподіваємося, що наші віртуальні подорожі вулицями Києва під час повномасштабної війни в Україні можуть мати велику цінність для наступних поколінь. Це можна сприймати як документальні хроніки, адже вони фіксують стан вулиць, автомобільних доріг та архітектуру міста, ритм життя киян та зміни, які відбуваються в місті під час російського вторгнення в Україну. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами вулицями Києва.
Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві віртуальні подорожі. До зустрічі в наступній подорожі!